Осінь, гаряча пора, розповідають ДСНСники. Вдень найчастіше вони виїжджають гасити суху траву, яку люди підпалюють попри усі заборони. А вночі рятують від пожеж житлові будинки. З настанням холодів мешканці починають опалювати оселі у будь-який доступний спосіб. І нерідко нехтують елементарними правилами безпеки. Використовують несправні обігрівачі, не слідкують за перевантаженням електромереж та справністю пічного опалення. Як наслідок – загоряння. Лише минулого тижня у полум'ї загинуло 6 осіб. Пожежа, Томаківський район, смт Томаківка, по вулиці Тихо. Пошкоджений дах літньої кухні, домашнє майно на площі 24 квадратних метри. На місці також виявлено тіло без ознак життя. Гарячий тиждень видався і у поліції, звітують правоохоронці. Разом з батьком вони розшукували його 13-річну доньку, яку начебто силоміць утримували у якійсь оселі. Дівчину знайшли у центрі Дніпра. І, як з'ясувалось, своє викрадення вона вигадала. Дівчина просто гуляла з друзями, батькам вона збрехала, бо ті її не відпускають з друзями надовго гуляти. Довелося доставити неповнолітню та її батька до Шевченківського відділку поліції, передати ювенальним представникам ювенальної превенції. Було у поліції затримання вуличних грабіжників. Серед білого дня молодики вихопили з рук дівчини коштовний мобільний телефон та намагалися втекти. Їх спіймали, майно повернули власниці. На хлопців, один з яких неповнолітній, тепер чекає покарання. Юлія Кочет, Андрій Чабаненко. Новини 11 каналу.